Автолюбителі проти пішоходів. Жителі одного із запорізьких ОСББ протестують проти будівництва стоянки у своєму дворі. За словами людей, їхньої думки щодо проєкту ніхто не запитував. Та й взагалі голосування вважають незаконним. У легітимності паркувального майданчика розбиралась уважна Маргарита Бозбородова. У дворі будинків за адресами Незалежної України 2 та Парковий бульвар 8 розгорнулися сили протистояння. Декілька днів тому тут розпочалися будівельні роботи. Зводитимуть стоянку для авто. І такою ідеєю задоволені не всі. Пані Олена вважає роботи незаконними, бо нікому з жителів, за її словами, незважаючи на всі вимоги, дозвіл на розміщення у дворі парковки так і не показали. Председатель не показывал нам документы. Мы просили, изначально были собраны подписи обманным путем, еще где-то в апреле, конец марта. Нам не давали посмотреть, покажите хотя бы проект, как будет выглядеть она. Нет, а зачем? Вы быдло. Вот и все. Інші мешканці, навпаки, підтримують ідеї зведення стоянки, адже самі мають авто і не раз ставали жертвами як вандалів, так і крадіїв. Года три назад у меня был первый автомобиль. Он стоял у меня там под окном, как и, в принципе, сейчас стоят машины. У меня своровали аккумулятор, полностью открытая машина была, ключи, там, все, магнитолу повытягивали. Потом у меня появился другой автомобиль, стоял также здесь рядом, возле выезда. Мне специально кто-то взял, поцарапал всю машину просто ключом. Ну, то есть и такие ситуации случаются очень часто. Проте мешканці не вірять, що на стоянці дійсно розміщуватимуть свої авто лише співвласники будинку. За словами містян, доступ до закритої території планують зробити платним. До того ж, багатьох турбує питання безпечності розміщення стоянки неподалік дитячого майданчика. Стоянка для машин не позволяет детской площадке находиться в этом расстоянии. То есть нету 50 метров от вот этой площадки, которой дети будут гулять. Дети будут гулять и будут нюхать, грубо говоря, катаясь на качелях, они будут нюхать этими газами выхлопными и всем остальным. Голова ОСББ продемонстрував всі дозвільні документи та завірив, проект буде безкоштовним. Лише просить у жителів посильної допомоги у будівництві. На сесії міськвиконкому було прийнято рішення, от воно є, з печатями, можу предоставити, згідно якого утвердили вот эту схему, що тут буде розполагатися паркувальний майданчик для жильців нашого ОСББ, а то буде дитяча зона і зелена зона, дитяча площадка. Представники ініціативної групи, що не задоволені стоянкою під вікнами, повідомили, що будуть звертатися до поліції та до суду.